Історія, про яку говоримо сьогодні, входить у число 18 найвидатніших переломних битв світової історії. Чудо над Віслою. Так назвали цю подію історики. Події серпня-вересня 1920 року мали вирішальне значення у польсько-радянській війні. Перемога у Варшавській битві засвідчила здатність поляків відстояти своє право на незалежність. Втім, без допомоги українських військ подолати Червону армію було би важче. У битві під Варшавою з польської сторони загинуло 4,5 тисячі осіб. Було поранено 22 тисячі та зникло безвісти 10 тисяч вояків. Радянська сторона втратила 25 тисяч осіб. 60 тисяч осіб потрапило до польського полону, 45 тисяч осіб інтерновано німецькою владою до Східної Прусії, ще кілька тисяч бійців зникли безвісти. І хоча українці виступали союзниками Польщі у польсько-радянській війні, однак роль армії Української Народної Республіки у військовій кампанії серпня-вересня 1920 року часто забувають. Марко Безручко очолював 6-ту стрілецьку дивізію січових стрільців, яка входила до 3-ї армії польського війська. Нею командував генерал бригади Едвард Риц-Смігле. Спільними зусиллями армію Будьонова розгромили. Це майже на 20 років гарантувало Польщі незалежність і вберегло Європу від наступу більшовиків. Літом 1920 року почався контрнаступ Червоної армії по всьому фронту. Армія Тухачевського, Західний фронт під командуванням Тухачевського наступав на Варшаву, а польські і українські війська були змушені під ударами Червоної армії залишити Київ і через Поділля відступати в сторону Львова. І, власне, в липні 20-го року був залишений, 25 липня був залишений Тернопіль польськими українськими військами, і на початку серпня бої почались в районі Кременця, Радивилова, Броди, бо на допомогу армії фронту Тухачевського з півдня була перекинута перша кінна армія Семена Будьонного. І за наполяганням Йосифа Сталіна перша кінна армія була направлена не безпосередньо на Західний фронт в Білорусі, туди на Полісся, а Сталіну захотілося взяти Львів. Тому запеклі бої почалися якраз в районі Кременця, де ми з вами знаходимося. І оце село Кімнатка, ви бачите, яке міститься між Кременцем, Бродами і Радивиловим. Якби поляки взяли Броди, Радивилів відразу, то була б відкрита дорога на Львів. Але перші бої між Кременцем і Бродами зупинили наступ першої кінної армії, особливо бої під Бродами, що дало змогу польським військовим підрозділам переформуватися і укріпити оборону Львова. Червона армія так і не взяла Львів, повернула на північ. І рішучі бої, де, по суті, вона була зупинена, відбулися, як ми вже згадували, в районі міста Замость. Комендантом міста Замость на той час був полковник Безручко. Там були і українські частини, були і польські частини. Було декілька спроб взяти фортецю Замость. Замость – це фортеця, потужна фортеця. От, так і не вдалося. Був втрачений час. Це дало змогу організувати Пілсудському оборону з усіх підрозділів, які можна було тільки назбирати на підступах до Варшави. І, по суті, наступ Червоної армії був зупинений, і вона почала відступати. Ви можете подивитися рівнинний ландшафт, де розвернутися кавалерії. От у поляків і українців не було достатньо кавалерійських частин. В основному діяли піхотні частини. На пам'ятнику написано, що тут були жовніри 18-ї піхотної дивізії, а ось в мене папір, документ солдатського медальйону, який носили солдати при собі. Це вже напівстлілий папір. Єдине, що ми можемо прочитати, це 16-й піхотний полк, прізвище, тільки закінчення прізвища, і читається чітко рік побору,
Тобто, коли його призвали в армію, 1918 рік, це вже кінець Першої світової війни і початок війн за незалежність Польщі. Адреса батька, де можна було повідомити про смерть цього солдата, так само вже час і вода роз'їли. Тільки у нас можна ще можна прочитати місце його народження, верніше, звідки його призивали до армії. Події того часу змальовані у фільмі Єжи Гофмана «Варшавська битва». Однак, на жаль, у ньому не показана роль українських солдат, а лише побіжно згадується про Марка Безручка. Зате у нас на Тернопільщині у селі Кімната Кременецького району є могила українським та польським бійцям, які брали участь у боях під Віслою. Могила відома ще з міжвоєнного періоду. Жителі села відновили її у 20-х роках, і тут громада села віддавала шану своїм героям. Після Другої світової війни могила була розорена. Тут зробили колгоспні поля, городи довкола є й досі. А в 2010 році стараннями Польського культурного товариства міста Кременець могилу вкотре відновили. Ми знаходимося в такому місці, де лежать під землею жовніри 18-ї піхотної дивізії і частин української дієвої армії Української Народної Республіки, які боронили наступ Червоної армії на Броди, Львів і Варшаву. Власне, згадував про генерала Марка Безручко. Це та людина, яка, по суті, допомогла здійснити те чудо над Віслою, як кажуть поляки, суд над Віслом, коли була зупинена і армія Тухачевського, і до неї на допомогу, на підтримку поспішала армія Будьонного, але завдяки героїчній обороні міста Замость, якою керував Марко Безручко, Будьонний не з'єднався з Тухачевським, і поляки змогли відстояти свою столицю. Символічним був жест міністра оборони Польщі, але поруч з генералом Безручко на православному цвинтарі Варшави, який називається «Воля», дуже символічна так само назва, лежать дуже багато ще українських і старшин, і українських простих солдатів, які, на жаль, були в міжвоєнний період, я би так сказав, зраджені своїми польськими союзниками і помирали в таборах інтернованих від тифу, інших хвороб. Залишивши свою батьківщину, на жаль, вони не знайшли належного прихистку і в польській державі, за яку вони проливали кров, а дехто і загинув. Це місце дуже символічне, яке свідчить нам, що між Польщею і Україною краще б мати дружні стосунки, бо завжди нашим розбратом користується хтось третій. Ми приїхали на могилу, де поховані українські і польські вояки, які спільно зупинили червону навалу на Польщу, на Україну, Будьонного. І, власне, тут поховані українські і польські солдати, вояки. І ми поставили вінки у відповідь на те, що відбулося у Польщі, де коли поклали вінок на могилу нашого генерала. За могилою бійців доглядають, однак жодного доїзду чи стежки поки немає. Місце знане місцевими жителями і тими, хто цікавиться історією. А от більшість українців про існування такого хреста навіть не здогадуються. Біля його підніжжя на могилі на гранітних плитах польською та українською мовами викарбовано слова вдячності усім воїнам. Ця могила має бути тим символом, який об'єднує, який показує, що ми можемо бути разом. І краще, що ми були разом в якихось таких мирних стосунках і не чекати, коли хтось третій прийде на наші землі війною. Українсько-польські відносини. Ми друзі і брати, опора одне для одного. Так повелося уже давно. Тому жодні згадки історії не повинні затьмарити пам'ять тих героїв, які померли, захищаючи рідну Польщу, і тих українців, які боронили землі свого сусіда. З мертвими не воюють,
Тож залишмо історію в минулому і будуємо спільне, щасливе майбутнє.